Відповідно до порядку грошових виплат студентам, стипендіальний фонд України передбачає взагалі два види стипендій. Це академічна за навчання і досягнення в навчанні, і соціальна стипендія. Це саме для соціально незахищених категорій наших студентів. Кожного семестру, підводячи підсумки семестру, у нас засідає стипендіальна комісія. Перед цим, в залежності від того, які кошти, скільки нам надходить бюджетних коштів, визначається певний ліміт стипендіатів. Всі студенти денної форми навчання, які навчаються за державним замовленням, можуть претендувати на академічну стипендію. За результатами оцінок, які вони отримали під час своєї сесії, будується рейтинг успішності від більшого до меншого. Академічну стипендію, на жаль, не можуть отримувати студенти, які мають академічну заборгованість. Ті, які мають оцінки нижче, ніж, скажімо, дозволено в закладі. Що значить дозволено? Це студенти, які мають оцінки добре, відмінно, ну і іноді, треба сказати, що попадають дійсно і студенти, які мають оцінку задовільну. Ні в якому разі не може бути незадовільно. На основі цього формується рейтинг, і студенти, які входять в 40 або 45%, це студенти, які отримують. Щодо стипендій, розмір стипендій різний. Ну, якщо ми говоримо про академічну стипендію мінімальну, це дійсно спеціальності практично всі 980 гривень. Але є згідно постанови Кабінету міністрів, підвищена академічна стипендія для студентів, зокрема для складних і дефіцитних спеціальностей. Тобто це ті спеціальності, які підтримує держава. У нас є така, це галузеве машинобудування, яка складається з двох освітньо-професійних програм. Це експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв і технології обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. Де стипендія щомісячна значно більше, це 1250 гривень. Окрім цього, діти, які навчаються на відмінно, тобто, якщо ми говоримо про перший, другий курс 10, 11, 12, старші курси 5 балів, це, звісно, підвищена стипендія. Для звичайних спеціальностей це 1426 гривень, для спеціальностей, які підтримуються державою, це 1819 гривень. Програми державні, вони працюють на соціально вразливих категорій студентів. І всі соціальні стипендії призначаються через управління соціального захисту населення. Тобто ми формуємо свої документи, несемо їм туди на, якби на розгляд. Вони мають право переглядати наші документи, робити зауваження, можуть повертати навіть нам їх, чого раніше ніколи ще й не було, до речі. От, а потім вони надалі призначаються стипендії через Міністерство соціальної політики. Наша задача – це правильно подати документи, правильно сформувати списки на призначення соціальних стипендій соціально вразливим категоріям студентів. Тобто це і студенти-сироти, студенти, позбавлені батьківського піклування та особи з їх числа після 18 років, це і студенти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це студенти, які мають статус переміщених осіб. Є в нас і такі студенти. Є студенти, діти учасників бойових дій, а також учасники Революції Гідності. Крім того, можуть бути студенти, батьки яких загинули під час Революції Гідності або під проведення АТО та ООС. Таким чином, ці всі категорії, там великий перелік, але ми призначаємо саме таким категоріям. Крім того, це обов'язково, що діти з інвалідністю та особи з інвалідністю першої-третьої групи, а також малозабезпечені діти із малозабезпечених сімей. Там варіюється від матеріального стану сім'ї. Ніхто призначається їм допомоги, на підставі якої ми вже призначаємо соціальну стипендію, або буває певний термін, коли вони не призначають їм такі допомогу сім'ї, і, звісно, тоді вже йде і допомога, як і соціальна стипендія, допомога студенту йде в нашому навчальному закладі. Ну, якщо студент гарно вчиться, в рейтингу посів місце на призначення стипендію, то він отримає академічну стипендію,
От в разі, якщо він не отримає цих балів рейтингових високих, то він отримує соціальну стипендію. Але зараз закон більш жорсткий. Можуть не отримувати соціальні стипендії, якщо мають академічні заборгованості за підсумками семестру. Тобто закон передбачає, або ти вчишся і отримаєш державні гарантії, або якщо ти не хочеш вчитися, значить, якщо ти не перездаєш вчасно академічні заборгованості, розглядається питання на відрахування. Якщо навіть ти їх здав за академічні заборгованості, але на цей семестр стипендія не призначається в будь-якому випадку. Призначається і академічна, і соціальна стипендія на півроку, тому що за підсумками наступного семестру розглядається знову рейтинг, формується успішності студентів, і тоді зрозуміло, хто переходить на академічну, хто втрачає академічну і не має соціальних пільг, ніякої не отримує стипендії, а соціальні можуть отримати, соціальники можуть отримати академічну стипендію на семестр, тобто призначається в будь-якому випадку на семестр. Відсоток 40-45% від кількості студентів мають право отримувати стипендію. В наявності від коштів це сума варіюється 40-45% таким чином на академічну стипендію. Соціальна стипендія – це не з Міністерства освіти, це з іншого міністерства, тому там ми тільки подаємо дані.